Доброго дня, друзі, бачу, є ефір, є зв'язок. Ви нас чекаєте, і ми вам скажемо декілька слів. Друга година дня, все нормально, нічого не міняється, нема ніяких змін, все йде за планом. Мабуть, було би добре з вами трошки поспілкуватися. Відповім на декілька питань, які саме більше турбують людей, які пишуть нам у приватних повідомленнях. Дуже велика підтримка, дуже багато людей, які будуть у Києві, що дає нам не просто сподівання, а велику віру в те, що в нас це вийде. І вийде без якихось там розхитувань, без якихось проблем. Люди пропонують допомогу, особливо з-за кордону, хто не може приїхати, питають номер рахунку, питають, чим можуть бути корисні. У нас нема номера рахунку, ми поки що відмовляємося від будь-яких грошей, ми приїдемо самі, але дійсно з їхнього боку йде непорозуміння з цього приводу, тому що гроші будуть потрібні, але про це все ми скажемо на місці. Якщо там ми озвучимо, на місці будуть скриньки, ви всі знаєте, хто спостерігає за нами з самого початку, там все написано у нас на сторінці. Хочу просто нагадати тим, хто не знає, ми знаходимося перед Верховною Радою вже п'ятий місяць. Ми спільно з військовими хлопцями, з ветеранами добровольчих батальйонів стоїмо перед Верховною Радою з вимогами, які Президент не хоче виконувати. Говорю тепер не про вимоги, а про те, що все буде нормально організовано. Ми спілкувалися із хлопцями, вони нас всіх там чекають. Там вже є намети, там будуть скриньки, там буде громадська приймальна, там будуть люди, які будуть організовувати волонтерів, щоб це все було, принаймні, схоже на той 14-го року Майдан, хто пам'ятає, і наскільки там все було правильно організовано. Хочу передати слово братові. Він має що сказати. Доброго дня. Та відповідальність, яка вчора була на нас, тих хлопців, котрі почали це все, сьогодні вже перейшла на відповідальність нас всіх разом. Сьогодні вже ми всі відповідаємо за це, що буде завтра. Я просто на рахунок того, що все буде залежати від того, де ми будемо у вівторок. Якщо ті всі, що нас підтримують, будуть підтримувати нас вдома в теплих хатах, я думаю, що від цього не зміниться нічого. Якщо ви хочете дійсно змінити цю країну, приходьте біля Верховної Ради, стоячи гордо на морозі, ви дійсно зміните її. Хочу звернутися також до сім'ї загиблих, щоб вони так само прийшли на Майдан і підтримали нас там. Сім'ї загиблих і сім'ї хлопців, які сидять у полоні. Добре, дивіться, друзі, говоримо по-простому, дуже по-простому, щоб було всім все зрозуміло. Ми знаємо, що ми з вами почали. Говорити, наприклад, там палити шини, чи говорити з москалем, чи говорити з тими бандитами дуже легко. Говорити з вами, людьми, які пишуть нам смски, коли їх читаєш, то сльози навертаються, дуже важко. Емоції переповнюють. Але треба відкинути емоції і зробити план, щоб чим скоріше, чим простіше ми це все реалізували і поїхали додому. Що потрібно від вас? Дійсно, тисячі, сотні тисяч переглядів, лайків, перепостів. Що таке перепост? Людина, яка погоджується, не просто погоджується, а ставить собі на сторінку із закликом, що от почалося нарешті, дійсно, є можливість врятувати нашу країну.
Це дуже добре, це бомбезно. Після цього, як все закінчиться, ми обов'язково зв'яжемося практично з кожним особисто. Ми створимо ті групи, ми будемо після того спілкуватися, дружити, згадувати це все. Але що треба сьогодні? Це буде потім. Сьогодні треба, щоб... Я дивлюся на сторінці, є інколи хтось поширює. Закарпаття повстало доєднатися. І там ідуть, уже там коментарі йдуть. А де, а ми не чули, а хто це, а звідки взялося, що про це про що говорить? Це говорить про те, що дуже багато людей іще нічого не знають. Сьогодні цьому можна зарадити. Дивіться, що я вам пропоную. У вас, ну якщо ви для себе вже вирішили, що ви прийдете не нас підтримати, а тісно врятувати країну, треба, щоб ви переконали в цьому своїх друзів. Як це зробити? Заходьте до себе на сторінки, у телефоні довідники і, до прикладу, у Вайбері створюйте групи. Закиньте туди людей, які вас поважають, в яких ви користуєтеся авторитетом. Кидайте туди 100, 200, 700 чоловік, всіх, хто є у вас у Вайбері, і просто закидуйте туди посилання з Фейсбука із своїм дописом. Я, ну просто кожен, хто що вважає за потрібне сказати. 3-4 слова. Я цим людям вірю. Дивіться, слухайте, приймайте рішення. Я думаю, це набагато більше допоможе, ніж ті гроші, що потрібні нам сьогодні на дорогу. Ми з цим всім справимося. Не переживайте, що буде там. Там дійсно нас чекають хлопці, ветерани добровольчих батальйонів, яких, ну, які одні з перших, кого це все достало. Ми туди... Вони будуть нам допомагати, вони будуть, ну, захищати нас. Саме головне, що вони пройшли війну, там є багато між ними громадських активістів, є волонтерів, вони знають, як це робити, в них все налаштовано. Ще щось скаже брат. Ну, ми з вами поспілкуємося трошки, розумієте, то... Вчора ми хотіли вам просто показати наших хлопців, вони всі є, вони всі будуть там. Нас є набагато більше, це просто ключові люди. А, ще одне, що хочу сказати. Якщо ви дивилися в нас на сторінці, до прикладу, коли збирали, ну я не називаю це антимітингом, нічого, просто привели людей на свою підтримку. Що мені хотілося звернути, на що хотілося звернути вашу увагу? Ми залишили там одну людину. Вона не була ні на війні, вона не була ні на ні волонтерів і не була на Майдані. Просто звичайна людина, яка нам вірить. Каже, хлопці, не маю можливості поїхати з вами в Ужгород, я залишуся тут і відповім на запитання влади, міліції, людей, які прийшли на підтримку влади. Ви просто подивіться, як вони всі, тисячний мітинг, ну не було тисячі, було 500, будьмо відверті, але як вони поводили себе із однією людиною, яка їх не боїться. Це є великим залогом успіху. Просто це доказує лишній раз, якщо ми є, якщо нас бояться, то в нас все вийде. Чи тисне на нас хтось, це безполезно. Вони з нами, ніхто нічого поки що, ніяких перемовин не проводив. На нас, ну, вони знають, що це не дасть ніякого результату. Будьмо реалістами, ми розуміємо, що так просто, знаючи, що такий є бурхливий сплеск, поштовх, вони, можливо, щось і готують. Ну, можливо, це буде на дорогах, можливо, ну, я не знаю, що. Ми готові до різних варіантів, тому ви нічого не переживайте. Просто не маєте можливість приїхати з-за кордону, дзвоніть додому, знайдіть двох-трьох людей, які вас поважають, запитайте в них номер карточки, скиньте їм якісь там кошти, ну, там, не знаю, щоб вони мали можливість туди поїхати і там... підтримати, замінити вас, ну, зробити те, що ми з вами хочемо зробити. Дякую, даю ще братові пару слів. Дивіться, те, що ми не вміємо говорити, розуміючи те, що на нас дивиться тисячі людей, сотні тисяч людей, це є одне. Це не є страх, це просто ми не привикли до цього. Подивіться на страх влади, дійсно, котра дивиться за навісок. Ми вам це доказали. За навісок подивіться на героя Москаля, який всіх посилає. Дійсно, дотепер він
був як мужик, а поводиться так, як послідня, не буду говорити поганих слів. Так же само у такий страх є у Порошенка. Ми вам показали, що влада тепер слабка, вона боїться, їй нема що говорити. І нам обов'язково треба буде зійтися у вівторок і показати їм, що ми є. І ми сильніші за них. Дякую. Ну і ще одне, декілька слів пишуть нам: хлопці, ви не читали Конституцію, ви не розумієте там, хто має, там не відставки ті всі. Та не треба нам, хлопці, ми всі розуміємо. Вони, от просто подивіться на 14-13 році відео Луценка, як він закликав нас із вами не боятися нічого, іти на Майдан і скидувати ту зажравшуся владу Януковича. Вони самі, Порошенки і Луценки, і ті всі закликали нас порушувати ту Конституцію. Вони цим скористалися, ми тоді це виконали. Ще одне, що хочу нагадати, ви пам'ятаєте, ну, це щодо президента, щодо Верховної Ради до відставки парубіїв, не парубіїв, будуть вони мати час, не будуть. Ми будемо давати їм конкретні дедлайни, будемо давати їм там 3-5 годин, будемо приймати з вами рішення. Вони показали нам, приймаючи на роботу, ставлячи пса Луценка, як можна це все зробити у найкоротші терміни, коли їм це потрібно. Тепер потрібно це нам. І ми змусимо їх це все зробити. Все, буду виключатися. Ми вам віримо, ми на вас, ну, сподіваємося, я знаю, що ви нас не підведете. У нас все вийде. З нами правда, з нами Бог. Все буде добре. Щасливо.